Вітаю, час новин файного ранку. У студії працює Марія Котенко. Через ураження електрострумом в обласну дитячу лікарню госпіталізували 12-річну жительку села Ілавчі Теребовлянського району. Це сталося вчора, близько 20-ї години, на території місцевого дитячого садка у трансформаторній буці. Розповів новинам оперативний черговий управління цивільного захисту облдержадміністрації Анатолій Крук. За його словами, у дівчинки обпечено струмом ліва сторона тіла. Сьогодні о 10-й годині розпочнеться акція протесту щодо аварійної дороги Тернопіль-Скалат-Гусятин та діяльності кар'єрів поряд. Про це новинам повідомив організатор Петро Васько. За його словами, 18 жовтня поблизу міста Скалат загинула 15-річна дівчина через зруйновану дорогу. Найбільшу шкоду даній ділянці дороги завдали вантажні автомобілі, які вивозять продукцію з двох ближніх кар'єрів, розповів Петро Васько. Акція відбудеться біля Тернопільського аеропорту. Тут це напрямок до Скалата. Таким чином хочуть привернути увагу громадськості, адже поблизу Тернополя більший рух транспорту, розповів Петро Васько. Учора поховали 15-річну Наталю Цар у селі Криве, що в Скалацькій громаді. Розповіла новинам староста цього села Оксана Валійо. За її словами, попрощатися з загиблою прийшли близько 500 осіб. Дівчину поховали на місцевому кладовищі. Родичі дівчини відмовились від коментарів. 18 жовтня 15-річна Наталя випала з рейсового автобуса. Це трапилося близько 15-ї години. Дівчина їхала з Тернополя додому на автобусі Кам'янець-Подільський, Тернопіль. За словами Оксани Валійо, цим рейсом їхали у село Криве двоє односельчан. Вчилася в нашій школі в селі Криве, закінчила в цьому році 9 клас. Вона їхала з навчання, навчалася в Тернополі. Стояла ззаді автобуса на сходах і випала. Їхали люди з села, їхали. 192-м номером рейсу разом з дівчиною їхала Марія. Жінка відмовилась називати прізвище. За її словами, маршрутка була переповнена. Я сідала на автобусі, мала квиток, автобус був заповнений і були стоячі місця. Автобус їхав швидко, попав, не знаю, чи в ямку попав, чи з'їхав трошки з обочини, автобусом завиляло, і відкрилися двері, дівчинка вилетіла. Вибігла дівчинка. Напевно, медиком, чи вчилася, чи є медиком, і шофер зразу побіг. Ну і люди вийшли помалу. Я їжджу ним рідко, не знаю, як він там переповнений, але це п'ятниця, студентів багато. Тобто вільних місць не було? Не було. Роман Малюк повертався додому із Тернополя, показує білет, який купив на автостанції. Автобус був на 14:20, Кам'янець-Подільський. Їхав в мене було 13 місце. Сталося то між Колодіївком і Скалатом. Попали на яму, і тут я чую, що кричать шофер «зупиніться», бо вилетіла дівчина. Але от бачу в інтернеті, що пишуть, що немає, були вільні місця і її пропонували сісти. Ну, не знаю, які люди то пишуть, може вони не їздять нашими автобусами на Кам'янець-Подільський, щоб було вільне місце. В п'ятницю, коли їдуть всі студенти, як на мене, то з теорії фантастики. Ну, не було. Люди стояли від самого кінця до шофера. Ну, скора приїхала, скоро. Люди панікували, дзвонили на скору, надавали зразу медичну допомогу. Зупинився якийсь, ніби був лікар, що зразу слухав її, чи вона дихає, пульс. Шофер, шофер теж там був на місці. Знаю, допомагали. Знаю, вона молодша дівчина, знаю з вигляду так от, але, особисто так не контактували, але знаю. Гарна дівчина вчилася в кооперативному в Тернополі, ніби на туризмі. На місце події медики Скалацької підстанції швидкої допомоги прибули за 10 хвилин, розповів завідувач цієї підстанції Петро Швець. За його словами, лікарі констатували смерть до приїзду швидкої через травму шийного відділу хребта. Речник Нацполіції області Сергій Крета розповів новинам. На місце події виїжджала
Слідчо-оперативна група між селом Колодіївка та Скалатом. Колесо автобуса потрапило в яму. Неповнолітня зачепила ручку від дверей, і вони відкрилися. Дитина випала на асфальт та вдарилася головою. Водій надавав медичну допомогу, поки їхала швидка. Поліція порушила кримінальну справу за статтею 286 частиною 2 Кримінального кодексу України. Це порушення особою правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту, якщо вони спричинили смерть або заподіяли тяжке тілесне ушкодження. Стаття передбачає позбавлення волі від 5 до 10 років. У Тернополі нагородили 24 переможці з чемпіонату України із фріфайту серед дорослих. Змагання відбулися 19-20 жовтня. У них взяли участь близько 200 спортсменів з Тернопільської, Київської, Вінницької, Житомирської, Сумської, Дніпропетровської, Харківської, Миколаївської, Івано-Франківської та Чернівецької областей, розповів організатор змагань Валерій Чоботар. За його словами, змагання відбулися у двох версіях – Real Fight та Samish Fight. У мене все. Гарного дня і на все добре.